Урбанізація, від латинського «urbanus» – «міський», «витончений». Процес підвищення ролі міст в розвитку суспільства, збільшення кількості міського населення відносно сільського. Це місто часто опинялося в центрі уваги завдяки досягненням у різних галузях економіки і сферах суспільного життя. Найпотужніше підприємство легкої промисловості, передовий досвід в енергозбереженні, прообраз медичного страхування у вигляді лікарняної каси – звісно, йдеться про Вознесенськ. Районний центр на Миколаївщині – місто обласного підпорядкування. Офіційний рік заснування – 1795. Населення станом на початок 2016 року – 35,5 тисяч осіб. Крупний транспортний центр. Міський голова Віталій Лухов, обраний навесні 2013 року після того, як беззмінний мер Юрій Гержов став народним депутатом. І саме спадковість міської влади нинішній керівник називає однією із запорук успішного розвитку Вознесенська. Серед перших в Україні і на Миколаївщині місто стало постійним учасником міжнародних конкурсів з розіграшу грантів, спрямованих на місцевий розвиток. Ця робота давно стала системною, оскільки дозволяє залучити значні кошти на реалізацію конкретних проєктів. Займаються цією роботою як структурні підрозділи міської влади, так і громадські організації. Взагалі, громадянське суспільство, яке сформувалося у Вознесенську, це окрема гордість міської влади. Європейці вчать нас, українців, знову ж таки, розвитку громадянського суспільства. Якщо хоче цього тільки влада, гроші ти не отримаєш. Якщо це ти пишеш проєкт спільно з громадською організацією, мало того, громадська організація є, можливо, дуже часто у нас розпорядником коштів грантових, це дає певні гарантії для наших партнерів, що все буде чесно, прозоро і підзвітно. Якщо дивитися на останній рік, 2017-й, ми прийняли участь в проєкті ЄС-ПРООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду, в компоненті «Розумні міста». У нас було залучено десь до мільйона додаткових коштів. Це три проєкти. Зараз два вже завершено, один ще на стадії реалізації проєкт. Це проєкти направлення на розвиток медичної сфери, це електронні сервіси різноманітні в медичній сфері, безпечне місто, так і транспортні перевезення. Досить актуальне питання по бюджету. Нещодавно пройшла акція «Впливай на місцеві бюджети». Ми збирали рекомендації до місцевих бюджетів, а також через впровадження конкретних проєктів, таких як екологічний, роздільний збір сміття, енергозбереження. Це таким чином ми намагаємося з різних сторін підходити і активізувати як громаду, так і місцеву владу на ініціативні проєкти, на новий погляд по розвитку громад. І таким чином намагаємося бути посередниками в цьому процесі. У 2004 році у нас було виграно два гранти по 50 тисяч доларів, коли було закуплено всі комп'ютери всім лікарям, куплено програмний продукт, арм сімейного лікаря, автоматизоване робоче місце, була мережа замкнута на серверах і відточувався той проєкт, який сьогодні буде запроваджуватися у всій країні, тобто коли гроші повинні були піти за пацієнтами. У дні зйомки цієї передачі в місті перебували представники програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, скорочено ПРООН, оскільки Вознесенськ претендує на зміцнення статусу міста з розвиненим громадянським суспільством. Ми приїхали з візитом до міста Вознесенська в рамках проєкту «Громадянське суспільство для розвитку демократії та прав людини в Україні». В рамках цього проєкту буде підтримано 6 організацій громадянського суспільства, які отримують гранти інституційного розвитку і послугують такими організаціями лідерами для розвитку осередків ОГС та підтримки ініціативних груп громадянського суспільства. Цей проєкт розрахований на 4 роки. І організації, що були відібрані, це 6 організацій в 6 різних областях України, одна з них є Миколаївська. Але залучення грантів – це лише одне з джерел фінансування для місцевого розвитку. Основа добробуту будь-якого міста – наповнення бюджету і недопущення втрат. Про надходження коштів до міської скарбниці дбають, заохочуючи бізнес до роботи саме у Вознесенську. Створюють те, що називається привабливим інвестиційним кліматом. Хто до нас йде? Ласкаво просимо, але тільки з добром і з чесною працею,
а місто дуже перспективне. Ми на перетині транспортних шляхів, ми в центрі області, ми є центром майбутнього району Великого Миколаївщини, коли залишиться 4 райони на Миколаївщині. Ми фактично припортове місто вже завдяки Нібулону. Заради приходу цього потужного інвестора, навіть юридично не на територію міста, Вознесенськ відмовився від претензії на земельну ділянку на березі Південного Бугу. У нас був серйозний судовий конфлікт з районом за ту земельну ділянку. Але коли прийшов Нібулон, я від імені громади відмовився від будь-яких претензій на ту земельну ділянку. Тільки для того, щоб зайшов такий солідний економічний об'єкт на територію Вознесенщини. Але ми від цього виграли. Ми отримали пасажирський транспорт від міста до Миколаєва. Ми б самі цього не зробили. Ми зробили освітлену велодоріжку, взагалі дорогу від міста до Бугу, до річки Південний Буг. І є стимул для нас. Ми в цьому році освітлюємо свою частинку. І це буде суцільна освітлена дорога аж до Бугу, до Нібулона. Цього раніше не було, ми б самі цього не зробили. Загальні позитивні наслідки приходу такого інвестора перевершують втрати від того, що підприємство розташоване на території району, а не міста. Наші люди з міста знайшли собі висококваліфіковану і високооплачувану роботу. Ну і нічого, що податки до нас поки що не йдуть. Але люди ці не йдуть за соціальними послугами в бюджет міста, тому що вони мають зарплату. Тобто це дуже пов'язано. А у місцевих представників легкої промисловості нещодавно з'явився серйозний конкурент. У нас зайшла серйозна фірма Грегорі Арбер, швейна фірма. Вознесенську дуже гарні традиції великої промисловості, саме швейників. І це було непросто, тому що власний бізнес переживав, як зайде солідна, дуже потужна компанія зі сторони, який буде від цього результат. Для мене результат є один. Відбулася дуже серйозна конкуренція між роботодавцями. Це означає, що вони почали піднімати заробітну плату. Це означає офіційно, це означає, що у нас збільшились доходи в бюджет. Тому що коли заходить серйозний інвестор, йому не потрібно допомагати, йому не потрібно просто заважати. І з такі от моменти це робота є міської влади. Готуючи цю програму, ми познайомилися з ще одним відносно молодим вознесенським підприємством. Завод «Юпітер» понад 5 років виробляє газобетон, або, як вказано на етикетці, ніздрюватий бетон, тобто пористий. Основні інгредієнти – пісок, гіпс, вапняк та цемент. Виробнича лінія розташована доволі компактно. Від початку приготування суміші до готового продукту минає лише 16 годин. Власники підприємства представляють одеський капітал, створений на морських вантажоперевезеннях. Переїхав Вознесенськ до влади, яка була ще до мене, до Юрія Івановича Гіржової. І сказали, що ми хочемо вас купляти. Ми ось знайшли підприємство, ми можемо, хочемо купляти. Чи будуть якісь додаткові вимоги від громади щодо нашої роботи? Ніяких вимог, ніяких умов поставлено не було. І зараз ми маємо як результат сучасне, дуже сучасне підприємство, де працює, там, здається, 150 приблизно вознесенців, тому що дуже велика, висока механізація даного підприємства, і де продукція йде на ура. Але є, на жаль, і приклади інвесторів, які розчаровують. Громада з розкритою душею прийняла до себе підприємців 33 квадратних метри. А вони після того, як будувались, запустили в дію, підприємство пустили в дію, перестали взагалі фактично сплачувати податки, сплачувати право використання земельної ділянки. І це дуже негарний приклад, але знову ж таки, цей негативний приклад стимулював до того, що наш власний вознесенський бізнес приблизно в тій самій сфері зараз будує великий критий ринок промислових і господарських товарів. Наша компанія «Пік», яка складе досить серйозну конкуренцію для тих нерадивих підприємців, які прийшли на територію нашої громади, ведуть себе негідно.
Крім збереження існуючих та пошуку нових джерел наповнення бюджету, надзвичайно важливо мінімізувати втрати коштів та інших ресурсів. Захист статей видатків міського бюджету від невиправданих витрат – одне з головних завдань керівників Вознесенська. Це навіть стратегія, яку можна поділити на кілька основних складових. Енергозбереження, утеплення, модернізація всіх муніципальних об'єктів, диверсифікація джерел енергії. Наприклад, використання дешевого нічного тарифу на електроенергію поєднується з використанням газу в денний час. Найменш важливим є захист інтересів містян у сфері пасажирських перевезень та медичних послуг. Як не дивно, ці два напрямки поєдналися і зробило це введення картки Вознесенця. Найбільш справедливого судді, як економіка, я не знаю. Це якраз та річ, яка відкидає всю демагогію, відкидає всі там якісь популістські заяви, політичні, всякі забаганки непотрібні. Економіка тут ставиться на свої місця. Ми знаємо, що статистика в медицині – це саме таке болюче місце, тому що записати, скільки було пацієнтів у лікаря від руки – це все неправдива статистика. Тому ми вводимо електронну карту пацієнта, вона персональна, вона з штрих-кодом, вона щитується через сканер. Тобто поки пацієнт не прийде до лікаря або в відповідне відділення і не вважає, що я тут, я дозволяю обробляти свою персональну інформацію, і я до цієї послуги повернувся, лікарю або це відділення не зарахується ця послуга. Такого немає більше ніде. Це ключ до бази даних, де не втрачається жодна зайва хвилина, і про людину невеличким там кліком медична установа знає все. Аналізи, реакцію на знеболення, реакцію на будь-які інші, на антибіотики і так далі, і так далі. Все це дається картка. І нам потрібно було якось зацікавити вознесенців все-таки отримати цю картку через охорону здоров'я, через сімейних лікарів. І потрібно було якось їх привернути їх увагу до цієї картки. Тому пішла друга, знову ж таки, економічна складова – це пільговий проїзд. Наразі в місті діє один автобусний маршрут, на якому пенсіонери, жителі Вознесенська, мають додаткову пільгу. Вони платять за проїзд не 3, а 2 гривні. Повна ціна – 5 гривень. Щоправда, поки ця пільга за карткою діє лише після 8 години ранку. Таким чином відсікаються пенсіонери, які працюють. Картка Вознесенця – один з елементів міжнародного проєкту Smart City, тобто «Розумне місто», до якого в Україні зміг долучитися лише Вознесенськ. Коли ми спілкувалися з міським головою, він вже готувався до важливої поїздки в рамках цієї програми. Я буду учасником делегації української в Женеві на засіданні одного з комітетів Організації Об'єднаних Націй, саме там, де будуть обговорюватись стандарти розумних міст, стандарти Smart City. Ми попали в проєкт міжнародний, де є одними з 50 міст світу, які від України якраз приймаємо участь в цьому проєкті. Тому що Smart City, розумне місто – це не тільки комп'ютеризація, це дуже багато складових. Це і безпечне місто завдяки відеокамерам, які в нас є, це ось наша електронна медицина, це наш електронний проїзд. До речі, громадянське суспільство міста Вознесенська, про яке ми говорили вище, це не тільки серйозні організації. Думають про своє майбутнє і майбутнє рідного міста – юні вознесенці. Вони вже сьогодні вчаться планувати роботу з благоустрою дворів і вулиць, з урізноманітнення культурного життя своїх шкіл. У цій програмі ми розповіли лише про деякі цікаві здобутки Вознесенська та його жителів. Певні аспекти потребують детального розгляду. Це і енергозбереження, і медицина, і промисловість, і спортивне життя. Такого комплексу навколо басейну, як діє тут кілька років, ще пошукати в обласних центрах. Отже, до Вознесенська ми незабаром повернемося.